Для чого вивчає англійську шестикласниця Анна, відповідає впевнено. Для мого майбутнього. Ну, я хочу поїхати за кордон в Англію, наприклад, в Італію. Дівчина разом з іншими дітьми воїнів АТО приходить на заняття з англійської щотижня. Дітки гарні, всі молодці приходять, це саме головне, що їх ніхто не заставляє. Стараємось трошки вчити граматику, слова нові, читати тексти. З кожним уроком більше вже відкрито, себе вільно себе відчувають і вони готові вже не стидатися, не бояться зі мною говорити, співпрацювати. Окрім звичної теорії, вони грають ігри та вчать скоромовки, тож йому уроки в задоволення, зізнається Костянтин. Та й прогрес не забарився. Після цього в школі краще вчуся на англійській. Кращі оцінки. Були дев'ятки, вісьмерки, зараз десятки, одинадцятки навіть деколи. Вчителька, ну, каже, що я краще почав вчитися. Безкоштовні курси разом із сином відвідує і пані Ірина. Про них дізналася від чоловіка, він двічі був в зоні АТО у Маріуполі. Повідомив, що є такі курси, нас повідомили і ми зразу згодилися. На заняття ходжу так вже разом з ними. Ні одного заняття ми ще не пропустили. Заняття досить цікаві. Сама починаю вчити граматику, яку упустила колись в школі. Соціально-просвітницький проект, організований обласним осередком партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», діє у місті вже понад місяць. Наступного року планують продовжити заняття та розширювати групи. Є можливість діток не тільки покращити свої знання в англійській мові, але десь між собою познайомитись, поспілкуватись, адже, на жаль, тема не дуже приємна, нас всіх об'єднує. Це ті події, які відбуваються в Україні, на сході України, це бойові дії. І тому, наприклад, якраз для цієї категорії дітей потрібна особлива увага і особливе піклування. Принагідно, міська організація партії привітала дітей з новорічними святами та вручила гостинці.